Керівник Черкаської єпархії ПЦМП розпалював міжконфесійну ворожнечу. Днями йому оголосили про підозру. У публічних висловлюваннях серед священнослужителів і вірян та в офіційних коментарях митрополит поширював заклики, що порушують рівноправність громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності та переконань. Також під його керівництвом на сайті єпархії розміщувались ворожі матеріали з пропагандистських сайтів РПЦ. У цих публікаціях представники країни-агресора нав'язували ідеї рашизму та популяризували кремлівський режим. Тим самим сприяли загостренню ситуації в регіоні через розпалювання міжрелігійної ворожнечі.